Розділ другий. Знайомство з майбутнім майстром спорту, а також з бабусею, ентузіастом музичної освіти та дідом Трохимом. А повітря відчуваєш, мабуть, у десяте питав Митько, повернувши до мене сяюче обличчя. Відчуваю, закашлявся я, бо автобус, що проїхав повз нас, проснув мені в обличчя хмарою пилюги з-під коліс і киптюги з вихлопної труби. Отож бо, у місті кекхе, -кхе зовсім кхе-кхе чути не таке, уже не так бадьоро продовжував Митько. от якби автобуси ще не ходили. Тоді, пройшовши 40 кілометрів пішки, ти уваги не звертав би на повітря. Далеко ще. А он де бабусина хата, сказав Митько, набираючи гордої пози. Адже тут він відчував себе до деякої міри господарем. Ого? Пролунав за нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку в тому може йтися? Хіба такі хвацькі, відчайдушні мандрівники стомлюються, хіба мають вони на це право? Ми притьмом обернулися. Перед нами шкірив зуби юнак, років 14, -ти. притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. А яке чудове спорядження, не вгавав він, які сачки, стережіться бідні метелики, а рюкзаки, там, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони. Безперечно, збилися з путі, адже Африка в зовсім протилежному напрямку. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів, ви їх усіх би переловили. Ну, чого тобі? насупився Митько. Мені нічого. Я думав, це вам буде приємно познайомитися з майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трошем, звичайно, у майбутньому. Ну, от коли станеш майстром, ми з тобою і побалакаємо, пообіцяв я йому. Мені кпини цього типа аж ніяк не сподобалися. Він скочив на свій велосипед і за мить здимів, мов і не було. Неприємний суб'єкт, поділився враженням про наше нове знайомство Митько. Я заперечувати не став. До бабусиної хати залишилось уже зовсім недалеко, коли попереду почулося якесь виття, та зразу ж і замовкло, загнулося на найвищій ноті. Це що? запитав я. Не знаю, стенув плечима Митько. Може, корова якась чи бугай? Ніколи не думав, що корова може отак вити. О, ти не знаєш тутешніх корів, пояснив Митько, не зовсім упевнено. Від них усього можна чекати. Дізнатися про коров'ячі здібності я не встиг, бо той самий звук почувся, знов і знов урвався. Стривай, стривай, наморшив лоба Митько, ось бабусина хата, а оце та ні, але ж, мабуть, так і так, ну і дивак, хоча. Звісно, ця словесна плутанина нічого мені не пояснила, і я вже смикнув друга за рука в курточки, коли почув митю, Митюню» і побачив, як старенька, огрядненька жінка із цебром у руці кинулася від клуні нам назустріч. Бабуню, онучку, одведемо на мить наші очі від цієї зворушливої сцени і скористаємося з нагоди, щоб роззирнутися довкола. Мені не вдалося, бо увагу мою негайно привернуло вікно через дорогу, звідки знову ревонуло. Може, справді корова забралася в хату та й не знає сердечно, як вилізти, подумав я. Гнати, гнати, перестань, їж бо, загукала митькова бабуся. Перестань, дай хоч з онучком хвильку погомоніти, а приїхав, долинуло у відповідь. Нараз фіранка гойднулась. Метнулась в бік. і ось уже у вікні з'явився розчервонілий вусатий здоровань із тромбоном у правиці. Здоров, Дмитре, он воно що? То це ви зареготав Митько. «Здрастуйте, дядьку гнате. Я так і не додумав, хто це. Точніше, спершу думав ви, а потім ні думаю, не ви, потім знову думаю, ви, а потім. Я, я. Хто ж? доброзичливо розсміявся вусань і розвів руками. Мов би і собі дивуючись, що це він узявся до такого заняття. По вуличному звали його фадієзом. А ви ж позаминулого року на мандоліні грали, так тихо було і приємно. А, мандоліна», – одмахнувся той. Тромбон, оце я тобі скажу да. А я тобі скажу гнати, уставила й собі бабуся, досить уже на сьогодні. Та я ж і закінчую усе заради такого випадку. А це хто з тобою накинув цікавим оком на мене? Ой, справді, списнула руками бабуся. Я, озвався я. Отак і відбулося наше знайомство. Доброго здоров'ячка. крикнув хтось з вулиці. Ну, починається, прошепотів Митько. Зараз пів села сюди збіжиться. Ходімо десь сховаємося. І дриминув не дуже вічливо за хату. Я подався, був за ним, але тут мене. Перепинив той же голос. Куди ж це ти, Митю, чи не впізнаєш мене? Я озирнувсь. У хвіртку заходив дідок у темних смугастих штанях, управлених у запилені чоботи, у синьому бувалому, в бувальцях піджаку і кашкеті. А, здрастуй, Гнатовичу, відповіла митькова бабуся, ступаючи в погріб. Здрастуйте, зніяковіло привітався я. Ну і змінився ж ти, хитнув головою дідок, зупиняючись серед двору. Га? долинуло з погреба. Змінився, кажу, Демидівно, онучок твій, повторив дідок, придивляючись до мене. Підріс. А як же підріс? радо погодилася бабуся, брязкаючи внизу посудом. Ти ж його коли бачив, два роки тому? Еге ж, два роки, ніби погладшав трохи. Та де там погладшав, Худющий, як і був. Е, ні, який же він худющий, опецькуватий. а то ж ніби і волосся було русяве, а це потемніло. Та де ж потемніло? От того дива бабуся аж вилізла з погреба і кинула погляд на мене. Тьху, трохиме, та чи ти не бачиш, це ж не Митько? Отож, бо й видно, що не митько, охоче погодився той. А хто ж? поспитав жваво. Приятель його, Сергій. Разом приїхали. А, спокійно, аж ніяк не дивуючись, мовив дідок. Я і дивлюсь, ніби не Митько, а воно і виходить, що Сергій, да, продовжував, омощуючись на приступці Ганку. Зараз улітку усі своїх дітей кудись отсилають, то в табори, то ще десь, а як нема куди, то до бабусь. Оце й до Дмитрівни теж онок приїхав. старшенький, правда, за ваших, Василь, да той на велосипеді ганяє, із собою ще привіз розібраний. Бабуся до нього кинулась, мовляв, онучку, мій рідний, як же давно не бачились, а він їй обережно каже Бабо, не чіпайте чемодана, бо в мене тут велосипед. Не встигла вона й слова сказати, як він уже той велосипед витягнув, склав у момент і хода з дворища. Дмитрів на огвалт, куди ж ти? А він тільки рукою махнув, мовляв, отчепись. А години за дві приїхав і каже це в мене тренування, так і точно за графіком. Значить, пояснив уже від себе дід як пробило, скажімо, першу годину чи яку там, то ти хоч спиш, хоч єси, а скачи на велосипеда і паняй, куди очі бачать. Отаке. Ну, а ви спитав теж на велосипеда ганять будете? Ні, промимрив я. Нам треба колекцію збирати. Митю, загукала бабуся, – «ідіть їсти, ви з дороги, певно, зголодніли, усміхнулася до мене. Ще і я кинувся до вмивальника Митько. Ну, як там у вас усе гаразд удома, поцікавилася бабуся. Угу, ствердно хитав головою Митько, запихаючись голубцем. А як доїхали, добре, відказував Митько, простягаючи руки до кварти з молоком. То чому ж тато не повідомив? допитувалася бабуся. Я когось зустріти послала б, от хоча б гната або діда Трохима. Не знаю, відповідав Митько, наливаючи собі киселю. Ми й самі дивувалися. Телеграми не дали, не вгамовувала старенька. Телеграми. скрикнув Митько. Ну, так що ж тут дивного? Телеграми. Мов йому замакідрилось, ще раз скрикнув Митько. А вже ж телеграми, та ти не переживай так, от сердешна дитина. Я почав уже здогадуватись, до чого вона йдеться, і з підозрою глянув на друга. Ох, я ж ростелепа, скочив він на ноги, засовуючи руку в бокову кишеню курточки. Ай-яй-яй! ось же вона, тато написав. Я ще подався, був на пошту, а дорогою забіг по батарейки, а потім згадав про плівку, а потім. Забув про телеграму, закінчила бабуся. Егеш, егеш, Ех ти? провела рукою по митьковій голові. Наїлися, наїлися, спасибі, дружно закивали ми. А тепер куди? Та ще не знаємо. Може, погуляємо трохи чи на річку.